Це ви винні. Ви мені написали, що вас не запізнюєтесь. Я вже ви так розрахували, як поставили себе це. Ви якраз так і пішли на 20-та хвилина. Да. Ну що, будемо починати, колеги? Так, якщо нікого не буде. А що, все вже? Нікого не буде більше? Нікого немає. Світовенко не буде. Кворум, в принципі, є. Ну, в принципі, можна починати. Так. Роман Сергійович, я хочу попередити, я на 10 хвилин отлучусь по дзвону. Ну, я чую, так. Дуже. Мені треба буде перегрузити з машини в машину. 10 хвилин. Домовлено, так. Ну, ми поки тут все почнемо розглядати. Шановна громада, шановні люди, всім доброго дня. Оголошую відкритим засідання постійної комісії з питань регламенту депутатської діяльності, законності і правопорядку, взаємодії з правоохоронними органами та запобігання корупції. В сьогодні 11.12.2018 року, зараз 11 година 19 хвилин, на засіданні є кворум, відповідно комісія повноважена. Почнемо розглядати питання відповідно до пунктів порядку денного. Перше питання – повторний розгляд скарги громади міста Вишневого Софіївської Борщагівки щодо
незаконної забудови міста Вишневого. Всі парку, ну, паркової зони в місті Вишневому я бачу. Скажіть, будь ласка, хто з цього приводу є на засіданні постійної комісії, є міський голова? Щиро вам дякуємо, що ви знайшли час і можливість приїхати. Є представники поліції, так? Прокуратура є з цього приводу? Держенергонад. Дякую. Беріть стільці, підсідайте, будь ласка. А щось мало стільці, де стільці попроводу? Позабирали вже з обласної ради. Не то, що землю в місті Вишневому, а ще й, так сказати, стільці в обласній раді. Ну, про що можна бути мова? Так. Я після попереднього нашого засідання, після того, як ми попередньо розбиралися, спробую доповісти те, що мені якби відомо з цього приводу. І які були вжиті відповідні заходи, як наскільки мені відомо, потім передам слово присутнім для того, щоб доповнили, а потім в порядку обговорення вийдемо на обговорення цього питання і, можливо, так сказати, спільними зусиллями спробуємо якось зарадити вказані ситуації. По результатам попереднього нашого засідання почали розглядати ваше питання, шановна громада. Це представники міста Вишневого. От, що стосується цього питання. Минулого разу до нас звернулася громада з відповідним колективним зверненням. Ми розглядали це питання в сесійній залі з участю поліції, за участю Держгеокадастру, виконавчої служби і різних інших державних органів. Ми детально розібралися в цій ситуації, сформували висновок рекомендацій, які були направлені всі відповідні установи організації. Після цього це питання також розглядалося, я був присутній, теж міський голова був присутній, на засіданні постійної Державного комітету Верховної Ради, підкомітету Верховної Ради. От, суть з цього питання наступна. Тобто, я нагадаю, можливо, хтось не пам'ятає, у 2015 році державний реєстратор Києво-Святошинського району управління юстиції зареєстрував право користування, одразу зареєстрував право власності територіальної громади першої реєстраційної дії, другої реєстраційної дії. Якщо я помилюсь, потім всі будуть мати можливість доповнити, виправити, підправити мені, якби відповідно, ну, якщо я в якихось речах доповів щось неправильно, я не претендую на повну істину, я викладаю ті обставини, які ми встановили, відповідно ті питання, які обговорюється. Тому, якщо хтось, так сказати, заважає по-іншому, я всім надам можливість виступити. Відповідно, державний реєстратор зареєстрував право, одразу здійснив дві реєстраційні дії. Здійснив реєстрацію права користування земельною ділянкою, право власності на земельну ділянку за територіальною громадою міста Вишневого на 10 гектар землі. Потім, відповідно, зареєстрував право оренди на земельну ділянку за компанію ТОВ Євро-2000. Після цього вказане товариство з обмеженою відповідальністю почало вживати відповідних дій для використання цієї земельної ділянки під будівництво. А саме, вона розробила містобудівний розрахунок на її замовлення, звернулася до Києво-Святошинської районної державної адміністрації відділу містобудування з проханням видати їм містобудівні умови на забудову земельної ділянки. Відповідно, містобудівні умови відмовились видавати по тій причині, що ця забудова суперечить генеральному плану. Після цього був поданий позов ТОВ Євро-2000 до міської, до відповідного відділу архітектури. Суддя Сірій позов задовольнив, відділ архітектури, районна адміністрація це рішення не оскаржила. На підставі цього рішення видали відповідні містобудівні умови. Після цього вони отримали дозвіл на виконання будівельних робіт, подали відповідне, отримавши дозвіл, зайшли на земельну ділянку, почали виконувати будівельні роботи. З того, тієї інформації, яку ми відповідно отримали з попередніх, що депутати, які були присутні на попередньому засіданні комісії, в тому числі є звернення, колективне звернення депутатів,
міської ради того скликання, а саме рішення 2007 року. Чому? Тому що в 2015 році зареєстрували договір оренди, датований 2007 року. Є рішення, ну, звернення депутатів, які стверджують, що такого рішення про виділення земельної ділянки ТОВ Євро-2000 не приймалося. Відповідно до відповідей міської ради, позиції представника міської ради в судах, то в них документів ніяких немає з цього приводу, вони були виняті з дані в архівний відділ, і жодної інформації на сьогоднішній момент даний склад ради немає. А саме немає договору оренди, немає рішення міської ради. Тому, відповідно, є два питання. Ставиться під сумнів взагалі, чи приймалося вказане рішення міської ради про виділення земельних ділянок. Чому? Тому що депутати того скликання стверджують, що такого рішення не приймалося, взагалі його не було. Взагалі не голосували. Взагалі не голосували. Відповідно, договір оренди не нотаріально посвідчений, а в простій письмовій формі складений. Це не заборонено законом в той період. Але, так сказать, виникають логічні запитання, чому депутати в місто Вишневе, це не таке велике місто, щоб не пам'ятати виділення 10 гектарів, це все ж таки навіть не Київ, з одного боку. З іншого боку, виникає питання, а чому ж, так сказати, десь в цьому році було прийнято рішення, а лише в 15-му році зареєстрували право користування, право оренди цієї земельної ділянки. Потім був наступний етап, прокуратура, заступний прокурор Київської області подав позов. При розгляді справи встановлено, що проєкт землевідводу не розроблявся, не погоджувався. Те, що нам відповідно доповідав представник Держгеокадастру на минулому засіданні, що проєкт не погоджувався, що документація не розроблялася, відповідно, взагалі неможливо було взагалі нічого затвердити. Після цього, але прокуратурі відмовили по срокам позовної давності, сказали, що ви пізно звернулися з позовом до суду. Перша інстанція і друга, і на минулому, позаминулому тижні таке саме рішення згодився з цим Верховний суд. Я рішення ще остаточне Верховного суду не читав з приводу того, що у прокуратури відсутні, ну, якби був пропущений срок позовної давності. Тобто встановлені всі порушення, які були, що не було проєкту, що не було, так сказати, документації землеустрою, але вказали, що у прокуратури чисто формально пропущений срок давності. Крім того, з схожим позовом зверталася громадська організація «Діти Вишневого», по якій тоді ухвалою господарського суду Київської області заборонили виконувати будівельні роботи на ділянці, не дивлячись на цю ухвалу, продовжилося виконання будівельних робіт. І ми це піднімали на минулому засіданні, був представник виконавчої служби, з цього приводу порушено кримінальне провадження. Але по цьому позову громадські організації «Діти Вишневого» відмовили у зв'язку з тим, що суд прийшов до висновку, з чим погодився на минулому тижні апеляційний суд, що громадська організація не являється, ну, якби уповноваженим позивачем в даній категорії справ, оскільки громадська організація виступає в інтересах там. Не може виступати в інтересах всієї громади, вона не уповноважений представник. Тому, так сказати, дійсно є посилання, що є порушення під час прийняття відповідно, ну, цього рішення, але громадська організація не є належним позивачем в даній категорії справ. Це позиція суду першої інстанції. Думаю, апеляція, згодившись з рішенням, прийме таку ж саму позицію. Потім з цього приводу було прийнято рішення прокуратурою про зміну територіальної підсудності, не територіальної, а підсудності, ну, місця розслідування, досудового розслідування кримінального провадження, а саме змінено з Києво-Святошинського району на головне слідче управління в Київській області, яке на сьогоднішній момент розслідує вказане кримінальне провадження, прийняте по факту реєстрації землі, по факту відведення і всього іншого. На сьогоднішній момент будівництво триває. На наше звернення, на нашої комісії прийшли відповіді з головного управління з Київобленерго, що в них в ТОВ Євро-2000 неправильне підключення, що вони не мають підключення до електроенергії, підключилися якось там через інші якісь ресурси. Я так розумію, що на сьогоднішній момент будівництво триває, там ідуть якась частина громади намагалася домовитись. Інша частина категорично виступає проти. Це питання там розглядалося в тому числі на сесії. На сьогоднішній момент ніякого рішення з цього приводу не прийнято.
ну, є декілька плоскостей для вирішення цієї ситуації. Я хотів би надати слово міському голові з проханням висловити своє бачення розвитку цієї ситуації і що робити, чим може допомогти в цій ситуації Київська обласна рада для громади Вишнева. Дякую, пане голову, за надане слово. З приводу даної ситуації, ви хронологію майже 80% всіх цих подій озвучили. На сьогоднішній момент дійсно то, що перебуває в судових провадженнях, в цивільному, адміністративному, в будь-якому разі ми бачимо, яким чином воно рухається. Ті позиції, які вже з самого початку було видно, і знову ж є ці, яким чином, коли ця інформація надходила, яким чином реагували, я можу 100% впевненістю сказати, що ну, можливі там є позиції, що там діяльності там виконкому, міської ради, але 99% тих можливостей, які можна було використати, вони використали. Ми бачимо на сьогоднішній момент знову ж розуміння того, що ми всі живемо поряд і розуміємо, що плюс-мінус що де відбувається. Тому що тих бездесь позовів і відповідно спланована позиція там 7-го року, яким чином воно все там розбито. І з самого початку з тими документами, коли вони з'явилися в полі зору виконкому там, і відповідно там подальша реакція, в будь-якому разі там прораховані ці всі моменти були від початку до кінця. Єдиний момент, що знову ж, я думаю, що в подальшому все одно в кримінальному провадженні і в подальшому то, що в прокуратурі буде продовжуватися розслідування і буде зрозуміло, тому що знову ж міська рада то, що виконувала там позиції щодо скасування рішень 7-го року, відповідно, що воно суперечить закону, що ви самі знаєте від початку до кінця. І на сьогоднішній момент, ну, ті, що суди є, вони якусь крапку мають поставити, якщо, ну, в принципі, в подальшому ви ж самі, ну, правильно наголосили з приводу того, що є позиція роботи виконкомної міської ради, є позиція громади. В певних моментах періодично вона розбігається, в чомусь погоджуємося, чомусь розбігається, але в той же самий момент, ну, скажімо так, 100% розуміння, що може бути впереді, я не розумію. А яке бачення? Не розумію. Моє бачення з приводу розвитку подій, що далі робити? Ну, в будь-якому разі, якщо ми наголошуємо кожен раз, зустрічаючись в тому, що, якщо ви пам'ятаєте, пане голову, знову ж цю зустріч на комісії в підкомітеті по боротьбі з корупцією, починалося все, і десь близько години проговорилось те, що цей договір є нікчемним, тому що в нього там він десь перекошений там, під час сканування в реєстраційній службі. Потім у нас, я думаю, в будь-якому разі, якщо є та позиція, і знову ж те, що я там знаю, наскільки там розглядається в поліції, на сьогоднішній момент знову ж допитують всіх, там, чи планують, ну, знову ж допитують більшість депутатів 5-ї каденції, пам'ятають, не пам'ятають, що відбувалося. Ми в будь-якому разі маємо прийти з того, чи він існував, чи не існував, для того, щоб далі продовжувати це все. Ну, судячи по тому, що на сьогоднішній момент є по рішенням суду, цей договір оренди є, він присутній відносно там, згідно нього там сплачується орендна плата. Зараз я скажу, що в нас виникають питання з приводу того, знову ж наголосіть з приводу, чому так мало, бо звертається знову ж громада і депутати, чому так мало платять. Тобто палка в двох кінцях. Чи доказуємо позицію з того, що він, його не було цього договору, чи не було, чи з другої сторони ми підходимо до того, що треба яким збільшувати орендну плату, чи позиція щодо викупу. Ну, позиції є, за що я кажу, що вони періодично не сходяться там, в будь-якому разі. Тому я думаю, що в будь-якому разі треба дійти до логічного завершення по судам. І відповідно то, що планово сплановано, що в кримінальному провадженні, що знаходиться в поліції і в прокуратурі. Яке бачення в подальшому, якщо ми на сьогоднішній момент бачимо, що є дійсно там і цей договір оренди, і декларації, і знову ж та позиція, що ви це озвучили з приводу обленерго, да, виникала вона в певний момент щодо підключення, на сьогоднішній момент вона також вирішена, там, служба авіаруху, так. А яким чином вирішено?
питання, яким чином вирішено це питання? Я бачив, що заходили погоджувати трасу. Трасу? Таким чином, що значить є технічні умови прокладання. Скажіть, зараз я хотів ще одне питання вам задати. От мені цікава ваша особиста думка. Ви людина дуже досвідчена, на посаді вже якби другий термін відповідно, з усіма спілкуєтесь. У мене до вас питання. Як ви вважаєте, ваше особисте, я розумію, що є юридичні факти, які встановлюються в судах, все, так сказати, як ви вважаєте, чи приймала в 2007 році Вишневська міська рада це рішення про передачу цієї земельної ділянки на 10 га в оренду до Євро-2000? В законний спосіб. В законі чи приймала? Я на сьогоднішній момент, моя думка, моя особиста як фізичної особи, чи як голови як міської ради, людина, це... да. Яка мешканець цього міста, яка за нього турбує, переживається. Ви розумієте, моя думка це не принципово на сьогоднішній момент. Ваша особиста як посадова особа, що ви вважаєте? Я знаю точно 100%, що на сьогоднішній момент виникло у мене в процесі роботи два такі. Позиція з приводу технопарка, яка була на горі, і яку ми скасовували так само, це ще було там 10-11 рік. Прокуратура звернулася в інтересах громади і скасували той договір оренди. З приводу цього існування цього договору на той момент взагалі ніяких розмов не було. Тому я можу тільки виходити з того, що я дійсно знаю. І все. Моя думка з приводу, чи воно було, чи не було, я не був присутній на тих сесіях і відповідних розмовах і перемовах, які були там у форматі того, що які фірми там давали там з урахуванням цього там ці. Перерахували гроші, приймали участь у конкурсі, там була схема, програма прийнята там, як воно все відбувалося. Судячи по тому, що документи і вилучено там у прокуратурі та кримінальне провадження, яке було, що з архіву вилучені документи, то рішення то там існує. По крайній мірі, я його бачив копію. І одну, і рішення, і одне рішення, і друге рішення, і договору там підшито не було. Що два рішення там в цій підшипці було, я її бачив. Копії, по крайній мірі. Тобто, яким чином це все відбувалося на той момент чи після цього моменту, я коментувати 100% не можу, тому що, ви зрозумієте, мій власний погляд, це мій власний, так само, як і ваш. Я розумію, так. Да. Кожен виходить, кожен сприймає якби інформацію через призму собственного сознання і досвіду. Тому, звісно, є юридичні факти, які встановлюються, а є якісь бачення. Виходячи з бачення, які ми маємо, кожен рухається в цьому напрямку. Якщо я переконаний в тому, що цього договору не було, то я відповідно намагаюся це довести. Хоча це там на певному моменті це є переконання. На якомусь досягненому результаті це може бути юридичний факт. Але може й не статися. Тому я відповідно. Ми, розуміючи один одного, розуміємо, що на певному моменті спочатку 17-го року, коли воно все це вийшло, то були певна інформація, з якої починали там від чого відталкуватися. Знову ці всі звернення до прокуратури, ініціювання порушення кримінальних за реєстрації кримінальних проваджень і всього іншого. Тобто ж на сьогоднішній момент в процесі там двох років ми в будь-якому разі бачимо, що знову ж бачення не підтверджується юридично. Тому що я бачу на сьогоднішній момент. Дякую за відповіді. Дякую. Хотів би надати слово представнику поліції, хто може з цього приводу щось повідомити в рамках чинного законодавства з метою не розголошення там таємниці слідства, але так сказати, щоб ми все ж таки присутня громада, ті, хто нас будуть потім бачити в інтернеті, теж знали, як кажуть, чим. В рамках допустимих норм, на якому стадії ми знаходимося і чи є перспективи взагалі. Бо всі покладаються на слідство, а слідство, прошу. Дозвольте. Да, Лучше, да, може, присутні, знайомі. Степан Володимир Олексійович, начальник відділу слідчого управління, був з вами на підкомітеті. Да, якщо ви пам'ятаєте. Я розумію, що можна подавати слідство критики на даний час, але як вам пояснити? Ми не критикували Не благодаря, знаєте, а вопреки. Вопреки ми розслідуємо це діло. Скажімо, якщо ви пам'ятаєте питання, які підіймались на підкомітеті, та допомога, яка обіцялась з Міністерства юстиції, Держгеокадастру, у неї відповіді, наприклад, відповідь підписана аж заступником міністра, де мені кажуть про те, що я й казав на підкомітеті, що мені ніхто нічим не допоможе. Що вони не можуть провести службову перевірку і надати мені будь-яких документів. Держгеокадастр теж саме, розумієте.
Але я вам... Слідство триває, в всякому випадку, я планую. Ми плануємо на лютий, ми надати правову оцінку держреєстраторам Держгеокадастру, ЄВКУ, який не безпосередньо реєстрував цей договір оренди. От у мене є питання також до Вишневого міської ради, до мера. Скажіть, будь ласка, от ви надали відповідь, що ви стороною 10 провадження, так? Так. Але тільки у двох з них ви є позивачем. А в чому ваше питання? Ну, чому так мало? Чому ви не вшали дії Держгеокадастру, ЄВК, договори оренди? Це те саме, що ви більше цікавили. Ви зрозумієте, давайте так. Я на сьогоднішній момент розумію, що вашу посаду і вашу роботу ніяким чином. У мене ще більше питань, можливо, виникне до вас, як у міського голови, як до діючого співробітника поліції. То яким чином, що і на якому етапі, де хто включався, і чому це відбувалося, чи від громади, чи від інших способів, як це вирішувалося в адміністративному чи в цивільному, ви зрозумієте, що ми питання можемо один одному дуже довго задавати. Але знову ж відповідь, ми розуміємо, що десь там далеко в затилку, розуміємо, чому і на якому етапі. Повністю все, як воно відбувалося, і яким чином, чи то від громади воно подавалося, чи то безпосередньо від виконавчого комітету, якоюсь стороною виступали, це вже тактика стратегії. На жаль, ми з вами рідко зустрічаємося. Ну, то не питання, я вам тоді, коли виходив, я вам дав номер телефону і сказав, в будь-якому разі я готовий з вами зустрітися, коли у вас буде час. А в мене вас до цього з приводу є цікаве питання таке. Скажіть, будь ласка, у 2007 році, 2015-му, коли реєстрували, не до вас, до міського голови, зареєстрували первинне право власності міської ради. І в реєстраційну справу було подано заява від представника міської ради. Вам відомо, в 2015 році ви були головою. Хто від вас? Ну, тобто неможливо було зареєструвати оренду без того, щоб представник міської ради прийшов і подав заявку на реєстрацію первинного права. На сьогоднішній момент, знову ж це питання вказувалося знову ж прокуратурі, коли надавалися ці всі моменти, що на той момент інформація стосовно того, хто приймав чи не приймав участь з приводу реєстрації первинного права, з моїх нікого не було, і на цьому акцентувалася увага. Тобто ви стверджуєте, що від міської ради, ну, принаймні вам так відомо. Тому, наскільки мені відомо, і знову ж то, що ми підняли з переписки, відповідно, хто міг по дорученню чи хто був, інформація відсутня. Ну, я хотів би наголосити увагу, шановні. От важливий аспект в цій справі. Тобто неможливо було зареєструвати взагалі право оренди, не зареєструвавши первинне право. Відповідно, в 15-му році уповноваженим первинне право – це право відповідно власності територіальної громади на земельну ділянку. Для того, щоб відбулася оренда, від міської ради мав прийти відповідно уповноважена особа з довіреністю, підписаною діючим міським головою, тобто вами, і подати заявку на реєстрацію. Відповідно до даних державного реєстру така заявка була подана. Ви бачили? Ну, хтось подав вже, зареєстрував. Ні, я за що й кажу. Тут питання знову ж виникає, що шановні представники поліції кажуть, що на сьогоднішній момент нам якоїсь ісходної інформації, от, знову ж, можемо допомогти, не можемо, тут ніхто ні на кого не нарікає. Просто єдине, що від чого відтокнуться, ви мені задали пряме питання, я прямо дав відповідь, що з представників міської ради, виконавчого комітету, ніхто не, ну, я впевнений, що я не вказівки, не такого дозволу, такого доручення я не підписував. Це стосовно, можу сказати. Але знову ж, треба зрозуміти, що яким чином, знову ж, як шановний казав, що надали допомогу з приводу того, надати інформацію, треба ж також розуміти, від чого відталкуватися, хто підписав. Та вже в будь-якому разі сканувалися документи. Ну, довірені заявки. Ну, а я про що кажу? Тут питання, знову ж, воно таке розмите, ми можемо там перекидувати від початку до кінця, але знову ж розуміти, що без ісходної інформації ми не будемо розуміти, куди бігти далі. Ну, чому задав слушне питання, тому що подавали. СНАПі лежить тільки договор оренди. А я прошу. Більш нема там ні довіреності, нічого нема. А я. Розумієте? От ви задаєте мені конкретне питання, я вам конкретно відповідаю. Шановні, теж також кажуть, що таке ж нічого нема. Може десь довіреності. Нема. Нема. У мене такої інформації відсутня, у мене нема. А в ЦНАПі заявки є чи немає? Нема, нічого, тільки договір оренди.
Тобто зареєстрували право без заяви на реєстрацію? Ні, нічого. Не може бути такого. Ну, а приходить, що так, як вам сказати, коли ти приходиш з ухвалою суду на виїмки в ЦНАПу, тобі з електронної бази роблять тільки договір оренди, кажуть, ну, більш нічого немає. Ви розумієте, я, ж більшого не зроблю. Де чітко визначені, ну, які повинні бути документи. Якщо документи відсутні, то навіть не могли прийняти їх до відома і взяти збори реєструвати. Я вам більше скажу, от у мене містобудівні на руках, які побивалися містобудівними Вишневу. Тут є рішення суду, договір, нотаріально завірений договір оренди, нотаріально завірено. З нотаріусом також ми спілкувалися. Нема останньої цифри, одна цифра виправлена. І відповідно до цього договору оренди Вишнева міська рада видала норми архітектурні обмеження. Ну ви впевнені в цьому, що ви тільки що акцентували? Не Вишнева міська рада, а Києво-Святошинський районний відділ архітектури. Так, да, вибачаю. Ну да. Тут було з'ясно, вот, що я кажу. Ну і, собственно, там тільки вказана вулиця Машиностроїтельної і Святошина. Все. Без номерів, без нічого, рішення суда. Ви розумієте, так як воно має бути, ми всі розуміємо. Ми всі знаємо. Тому, як воно має бути, як воно сталося, це ж просто має така ситуація непроста. Більше запитань до вас, чим ви надаєте відповідей, правда? Запитуйте, Іване, давайте запитуйте. Будь ласка, кажіть, запитуйте. Що знаємо, то скажемо. Добре, давайте буду я вести засідання, я вас прошу. Чи є вам ще щось доповнити, крім того, що ви сказали? Ну, наразі у нас триває ряд експертиз. Ми, скажімо, заберемо це, у нас нормативна оцінка земельної ділянки. Опять же, користуюсь зустрічю з мером Вишнево, хотів би почути, може, якогось представника, може, якісь вам збитки завдано внаслідок цієї законної передачі в оренду земельної ділянки. Бо від цього буде залежати кваліфікація кримінального правопорушення, яке ми будемо вміняти підозрювано. Я хочу, щоб ви зрозуміли всі, якщо це питання до мене, якщо ви не проти. Дозвольте? Да, ну, звісно, це я з приводу того, на чому акцентується увага. Чи то, що він нікчемний, чи то, що він підроблений, чи знову ж акцентувати увагу з приводу нормативно-грошової оцінки, яка вже є на сьогоднішній момент, знову ж замовником по відділу земельних ресурсів є ця фірма, яка є орендарем. На сьогоднішній день, чи ми звертаємося знову ж таки, ми підтверджуємо, якщо ми наголошуємо, що він підроблений, чи нікчемний, чи він який є, то яким чином ми маємо з податкової вирішувати питання з приводу недоотримання орендної плати. Знову ж виникне питання до мене, чому я цим займаюся, тому що він ніде він не реєструвався, він ніде не робив. Палка двох кінцях. Якщо я починаю вирішувати питання з приводу недоотримання бюджетів коштів з приводу оренди або іншого питання, то знову ж ми тим самим підтверджуємо, як ми приймали рішення, тим самим підтверджує легітимність цього договору. Що він, да, він існує, але на сьогоднішній момент бюджет недоотримує там орендної плати. Тому що він не відповідає дійсності, нормативно-грошової оцінки і всьому іншому. Ну, не я маю в виду не дійсності, а дійсно оціночної вартості. Тож там вказана конкретна ціна. Законодавство змінилося, і ми маємо відходити від нормативно-грошової оцінки, відповідно відсоткової ставки для такого цільового призначення землі. Якщо я видвину тут цих 12% для цільового використання землі, то що є під житлову забудову, це не відповідність знову ж генеральному плану. Тут палка не то, що в двох кінцях, а в трьох-чотирьох. Треба просто зрозуміти, яку позицію приймати. Я на сьогоднішній момент відповідно і не розумію. Ну, мої роздуми з цього приводу дуже цікаве, правильне питання було акцентовано. Ну, як на мене, тобто є нормативна вартість цієї земельної ділянки. Земельна ділянка по факту була, ну, як на мене, якщо слідство це встановить, бо фактично на сьогоднішній момент в судовому порядку це не вдалося встановити за позовом прокуратури, то фактично була вкрадена шляхом підробки, захоплена шляхом підробки певних документів і використання завідомо підроблених документів. І в цьому випадку є предмет злочину. Предметом злочину є земельна ділянка, яка має певну вартість. І ми говоримо про недоотриманий податок на землю, а ми говоримо про вартість там умовно вкраденого майна. Тобто, якщо вкрали машину, ми розуміємо... Це інша стаття, я вибачаюсь, пане голово. І відповідно на сьогоднішній момент до мене акцентує увага з приводу нанесених збитків. Якщо воно вкрадене, то це зовсім інша стаття. Якщо воно там підроблене, це теж інше. Ви все розумієте, тому що ви поважний юрист, я розумію, що ви зразу воно це все розумієте. Тому я ж кажу, що це... Тут підходів дуже безліч, просто треба определитися, в якому руслі йти. Тому що якщо починаємо йти в тому руслі, нас звинувачують в тому, що ми вже з цим, з якимось погодилися і від цього відталкуємося. Дякую.
У когось є щось доповнити з цього приводу? Дозвольте, да. Ще, ну, да, тут питання в тому, що я ж кажу, тут треба вирішити збитки, тому що фактично ж земля з власності не вийшла. Земля власності держави, громади так і залишилась. Лише передано 25 років в оренду. Тому в всілякому випадку треба вирішити запитання і ну, договір. Ми, наприклад, якщо навіть будемо комусь оголошувати підозру, то ми будемо оголошувати про те, що був порушений порядок реєстрації. Договір у судовому порядку не скасований. Вон рішення за позов. Да, у мене є весь перелік всіх судів. Є, так. Ну, за 16 рік у вас є рішення, де оскаржував вже договор оренди це? Так. Де на зазначеному рішенні суду. Так, ми його вже отримали після того, як вилізли сам формат реєстрації. Що накладки немає, що договір відповідає. Так. От знову ж, як почалося, то з початку 17-го року, коли перша декларація надійшла з приводу підготовчих робіт. Почалися ці всі рухи. Ну, знаєте, тут доволі, якби ми за нашим столом сидить багато юристів, ви зрозумієте, в чому питання. Тобто фактично ситуація така, що дійсно передається передана земельна ділянка, передана в оренду. Це питання навіть не міста Вишнево, це питання взагалі законодавства, ну, практики використання земельних ділянок в Україні. Що ми маємо? Земельна ділянка передається під будівництво, умовно кажучи, а по факту вона забудовується. Тобто її вже під щось інше ти взагалі ніколи не використаєш, бо ти не створиш парк, не побудуєш там, не знаю, льодову арену. Нічого не використаєш, бо на ній вже знаходиться конкретно земельне збудовані будинки на законному способі. Фактично вона юридично не вибула з володіння міської ради, а фактично міська рада не може нею вільно вже розпоряджатися, бо згідно знову ж земельного кодексу, власник нерухомого майна на будь-якій земельній ділянці має право оформити там будь-яке право оренди користування цією земельною ділянкою на будь-які строки, і ніхто йому завадити в цьому не може. Тобто, фактично, ну, юридично дійсно, так сказати, земельна ділянка з права власності не вибула, а вибула тільки право користування земельною ділянкою. А по факту, в зв'язку з тим, що вона обтяжена забудовою, то, так сказати, цю земельну ділянку потім неможливо використати. У мене є випадки, коли взагалі, так сказати, переоформили незаконно земельну ділянку, забудували, навіть коли вже забрали земельну ділянку назад, то все рівно, так сказати, вже те, що збудовано, його нікуди не діти. Ти хоч 25 разів туди-сюди ганяй цю землю, вже є земля фактично обтяжена правом власності на ній. Можливо, щось з громади хоче додати, чи ви ще продовжите якісь питання? Так, да, прошу. Добрий день, мене зовут Ілона Павсана, я маю досвід в Валтері більше 20 років. У мене питання, в першу чергу, до нашого міського голови. Якщо ми вернемося в хронологію події, всі відомо, що договір зареєструвався в квітні 2015 року. Ви вже сьогодні декілька разів наголошували, що дана ситуація сплила в 2017 році, коли подалися декларації по землі. Питання, що два роки ви до цього робили? Тому що коли пішла реєстрація, ви вже знали про те, що земля зараз... Хто вам далі сказав, пані Оксана? Ви ж реєстрували договір? Шановні, я не реєстрував договір. Я не наголошував з приводу того неодноразово. Я один раз сказав з приводу того, що в 2017 році почалися ті дії на початку. А з приводу реєстрації, он, шановний пане голову, задав конкретне питання з приводу реєстрації, що всі первинне право на сьогоднішній момент ніяким чином я не можу вказати, що з виконавчого комітету міської ради нікому доручення не надавалося. Чула, ви не дослухали мого питання. 2015 року, згідно податкового кодексу, до 1 лютого міська рада, міська рада, селищна рада разом з податковою звіряють всі дані по земельних ділянках. І ви не могли не знати, що у вас ушла дана земля. У нас не проходить звірка, так як такого, як ви не знали. У нас є, акцентується на початку року, які, хто не доплатив, яку оренду плату. Це по-перше. По-друге, у нас на сьогоднішній момент то, що реєстрація, вона не вибивається в базі зразу з розгону, то, що воно зареєстровано. І в нас цього договору не було до того моменту. І знову, і проплата перша прийшла, там, чи кінець 16-го, чи початок 17-го року, загалом, за той період, який там знаходили. Ми тільки побачили то, що воно надійшли від цієї фірми гроші, і відповідно почали розмову з приводу того, чи, де воно взялося і що від цього відбувається. І тоді вже ж почалися ці всі рухи. Там було одноразово проплата за 3 роки. Наскільки я знаю,
роки. Ну, чи за два, чи за три. Чи за два роки, чи за... Ви зрозумієте, акцентувати увагу з приводу проплати не до отримання коштів. В розрізі тим, що наголошувати, що воно, чи воно підроблене, чи воно нікчемний цей договір. Треба просто зрозуміти для себе. Це в будь-якому разі можна. Вони навіть так, щоб ми розуміли для себе, то вже майже більше року Євро-2000 написало щодо викупу даної земельної ділянки, яке по сесії ганяється отак по кругу. Будь ласка, ми готові її викупити, якщо ви наполягаєте на цьому. Як після того, як наш загальний знайомий Тігов написав з приводу виділення йому, це районний депутат у нас, написав з приводу виділення йому цієї земельної ділянки, і подали, ми готові її викупити за ту нормативну грошову оцінку, яку там на той момент вона перебувала. Тобі ж ніхто не проти цього всього. Але знову ж, акцентуємо, ми зразу ж приймаємо для себе то, що ми приділяємо позицію, що цей договір є, він приймався, він є підписаний, він є легітимним, відповідно, за що ми повертаємося знову. Копію даного договору, я повернуся до теми збитків і так далі, копію даного договору є дуже цікавий пункт, що якщо якісь умови не виконуються, в даному випадку земля використовується не за цільовим призначенням, порушенням генплану міста, то він грошові кошти, які сплачувалися за оренду, не повертаються і може бути розторгнуті в односторонньому порядку. Це по-перше. По-друге, на сьогоднішній день іде судова справа позов Вишнівської міської ради до ДАБІ, який вже був два рази перенесений із-за того, що суддя дає вам термін, тобто юриста Вишнівської міської ради, обґрунтувати, чому пропущені терміни позовної давності. І на сьогоднішній день юрист другої попитки це не зробив. А чому? Ну, таку позицію я не чув. Ну, ви сказали, в будь-якому разі, я на сьогоднішній момент, чому, які не усунені недоліки, я 100% за сьогодні момент, кому там, з представників вам, пані Оксано, чи ще комусь, я можу там на сьогодні, максимум до завтрашнього дня сказати вам, чому ця взагалі позиція існує. Ну, я такого, чи з представників, з тих юристів, які їздили, що там якимось чином не, якісь недоліки не усунені, я 100% я вам на завтрашній день я скажу, які там позиції, що до не усунені, чому там повертається право чи вліво. Що це якийсь, то що 5-го числа був? Ні, 29 листопада до ДАБІ на скасування умов. То що його перенесли, ось на бумажці в мене написано, бо мені його подали сьогодні. Тобі ж в будь-якому разі там, перенесли, то що його перенесли, це таке діло, їх всі переносили. Ну що це за вини юристів Вишневої міської ради, виконавчого комітету, я до завтрашнього дня вам з приводу цього можу доповісти. Можна? Ой, перепрошую, я запізнилася, можливо, якісь речі, питання придублюю з того, що було сказане. Але конкретно до голови міської ради мене цікавить питання, продовжуючи тему юристів. Особисто я була на останньому суді, на відміну від вас, і конкретно юристка не змогла в другий раз надати, підтвердити те, чому, за яких причин міська рада вважає, що терміни позовної давності не пропущені. Це вимагалося зробити перше судове засідання. Цього не було зроблено до другого судового засідання. І на другому судовому засіданні юристка підпетляла своїх відповідях. Вона не змогла чітко дати аргументовану відповідь на те, чому міська рада вважає, що терміни позовної давності не пропущені, і зараз міська рада має право подавати позов. Суддя дав знову другий шанс. Він ще є відеозапис, де він каже, що ці речі можна було зробити, виходячи з тих документів, які вже є в наявності. І відповідно юристка цього не зробила. Що говорить про те, перший момент, що для громади вже випливає на перше місце, що або міська рада зацікавлена в забудові даної ділянки, перший момент, або другий момент, юридичний склад міської ради не фаховий. І відповідно до цього, громада міста просила нашого мера, міського голови нашого, дати право захищати наші права, наших громадян, оскільки ваші юристи з цим не справляються. Нашому юристу, який повинен це робити це на безкоштовній основі. На що ви, пане Ілля Валерійовичу, просили особисто кожного депутата цього не голосувати за дане рішення. Ну, можливо, не в кожних 100%. Ви подумали, що ви сказали? Так, 10 депутатів говорили про те, що ви їх про це просили особисто. І в даному випадку виникає питання до вас. Ми можемо порушити кримінальне провадження, якимось чином зробити, щоб мені ці очні ставки провести, якимось чином, щоб ви наголосили. Шановно, я вибачаюся, ви зрозумійте мене правильно. Шановна пані, я вже не перший раз з вами спілкуюся, давайте так, запустили
Знаєте, як в тому анекдоті ми не будемо, що там у попа, а потім доказувати один іншому. Я розумію, камера, я все розумію від початку до кінця. Шановні, якщо у вас, я вже скільки разів акцентував увагу, ви не хочете зі мною спілкуватися, спілкуйтеся з любим заступником, який вам подобається, який ви там вважаєте, почекайте. Я вас почекайте, шановна, я ж не з вами розмовляю. І по суті, вибачте, неправильно сказав, не шановна. Я вам ще раз повторюю, з приводу того, я вам котре говорю, якщо другий раз виникає у вас питання з приводу там, того, що не зробив юрист, яким чином ви не можете знову ж зайти, навіть як би воно не складалося, там якісь специфічні відносини між мною і вами, там, яким чином, хто там доказує, хто що хоче по результату отримати з приводу цих судів, я наголошую, є прийомний день, в будь-який час, якщо ви прийшли, і ви мені просто наголосили з приводу там, вашого бачення, чисто суб'єктивно, компетентності чи некомпетентності юридичного відділу. І я буду вже вирішувати питання, якщо ви донесете мені його, якщо можливо там щось не доноситься, ви зараз акцентуєте увагу на тому, що вони не усунули недоліки, там, не довезли одного і іншого. Ви на сьогоднішній момент, знаєте, таке враження, що ви доводите це все до пікової ситуації, там якимось чином, що десь хтось не допрацював. І потім для того, щоб показати некомпетентність або знову ж недалекость когось із. Тому я на сьогоднішній момент ще раз вам кажу, в будь-якому разі, я вас чекаю завтра з приводу цих всіх позицій, яких там треба встановити, яких там довести до логічного завершення. Дам відповідь на це. Стосовно позиції юристки, щодо того, як на попередніх судах юристка стверджувала, що міська рада, яка в неї першочергова позиція була? На розгляд суду взагалі було. І коли суддя піднімав питання, а яка ж взагалі позиція міської ради щодо даної ділянки, ми двічі ходили до вашого заступника Варшавця Ярослава Леонідовича, двічі з ним говорили про те, щоб юристка змінила свою позицію. І цей процес все рівно з суда в суд тривав, аж поки ми вже на одному із суддів, які відбувалися, не подзвонили особисто Леоніду Ярославу Леонідовичу. Конкретно вже не почали його трошити, він подзвонив юристки і сказав змінити це рішення. Тобто даний процес ходіння до вас по кабінету затягується на те... Не ходіння по кабінету. Дивіться, ви нас давайте так, або відповідь, або у всіх дуже важко з часом, але в той же самий момент, то, що ви декларуєте на сьогоднішній день, я це все чую 25 раз. І шановна комісія так само не перший раз з приводу цього. Я вам щиро, хто куди ходив, да, позиція, я 100% кажу вам, дивлячись вічі, да, позиція, і сказано юристами, да, згідно чинного законодавства на розгляд суду, тому що розглядається позиція прийнятої недоказано обратного з приводу легітимності чи законності даного договору оренди. І вона на сьогоднішній момент, вона є представником виконавчого комітету Вишневої міської ради, де знову ж розглядається позиція законності чи незаконності прийнятих рішень, підписано чи не підписано договору оренди. Да, позиція там вона існує. На сьогодні, от так вона існувала, існує за. Тобі ж на сьогодні суд має розглянути всі аргументи з одного і з другого боку і прийняти рішення, чи воно є законне, чи не є незаконне. От і вся від початку до кінця. То, що емоційні ці всі стани, це все добре. Я теж комок, клубок емоцій, це все добре. Давайте просто говорити, як пан голова каже, є тут, ви юрист, там, ще у нас багато хто розуміє, про що йде мова. Тому. Давайте, є питання, є відповіді, так, і я в другому разі. Я вибачаюсь, пане голово. Чисто по факту питання. Чому протягом 2 років міська рада не спромоглася захистити наші інтереси? Відповідно, зараз, коли громада сама взялася захищати свої інтереси і просить вас конкретно дати право захищати наші інтереси, оскільки є недовіра юридичному відділу, конкретно вас просить дати можливість нашому юристу фаховому це зробити. В чому є проблема, щоб цього не дати? Ми вважаємо, що за цим є перемога, що ми зможемо відбити нашу перемогу. Це ваше суб'єктивне бачення. На сьогоднішній момент можете представляти інтереси всіх, хто завгодно, і подавати попрані інтереси громади, як ви наголошуєте, відповідно, може хто подавати. Я сказав, як фізична особа, я можу прийняти. Дякую, дуже, знаєте, це знаєте, питання, ми вже переходимо такі... речі. Нам потрібно розібратися і напрацювати якісь варіанти вирішення цієї ситуації. Я дуже дякую поліції за те, що вона, так сказати, займається цією ситуацією. Не благодаря, а вопреки, як кажуть. І маю надію, що все ж таки ми вийдемо на якусь підозру, обвинувачення в суді з цього приводу. Держенергонагляд є в нас начебто? Є.
Я хотів вас запитати, чи є в них легальне підключення електроенергії, оскільки я отримав відповідь від обленерго, що вони там нелегальним чином підключалися до якоїсь, так сказати, іншого споживача, за що були відключені. І все, відключені і все. Тобто немає там подальших кроків жодних. Значить, я вам скажу так. На сьогоднішній день на це засідання потрібно було запросити керівників Київобленерго. За інформацією, яку вони надали як вам, так і нам, у них є технічні умови на постійне будівництво, у них є технічні умови на період будівництва, зроблені проекти, узгоджені проекти. Але по інформації електроенергія на сьогоднішній день відсутня. Сьогодні споживання офіційне, ви кажете, так? Це за інформацією обленерго. Тобто є технічні умови, але нема споживання, правильно? Ні. Давайте так. Технічні умови – це завдання на проєктування електропостачання цього всього комплексу. Тобто вони отримали технічні умови, зробили проєкт, погодили проєкт. Але договор і підключення до електричних мереж у них немає. Чудово, дивіться, що в нас виходить? Київобленерго каже, що перевірили, виявили споживання електроенергії поза обліками, поза пунктами обліку, правильно? Тобто, то відбувається крадіжка електроенергії. Може бути. Не може бути, тут зафіксовано. Тоді другий ход. За крадіжку електроенергії передбачено, що або штраф, або кримінальна відповідальність за. Збитки враховуються на підставі формули, вона там прозора, відома. Окей, чи можемо ми зараз при присутності керівників поліції ініціювати від комісії розгляд такої заяви про крадіжку електроенергії на підставі отриманих документів від Київобленерго, звернутися до вас, вирахувати збитки, нанесені від незаконного споживання за період, та порушити кримінальне провадження стосовно або за факт, або стосовно особи. Всі питання потрібно задавати керівництву Київобленерго, але тут чітко написано, що під обліком. Поза обліком. Під обліком. Не передбачено. Ну, дивіться, є офіційний лист, не знаю, напевно, він у вас такий самий, бо Київобленерго підписаний технічним директором. Цитую, під час огляду було встановлено, що відповідні електроустановки підключені до електричної мережі після розрахового засобу обліку існуючого споживача фізичної особи. Від взаємодосин, з якими регулюються на підставі укладеного договору про постачання електричної енергії, спожита електрична енергія обліковується існуючим розрахунковим лічильником. Але особа, яка не була, не вказана. Тобто якась фізична особа є. Якась фізична. Бачите, вони кажуть, що вони зупинили опломбовано. Тобто це було поза законом. Я вам ще більше скажу. У нас є фото. А ви зараз працюють і світло обдають. Інтересно, на основі чого вони зараз використовують електроенергію? Та вони підключились до якогось іншого споживача і звідти тягають. У нас є от фото. Трансформаторна підстанція. Облік стоїть. Після його протягнутий кабель на території будівництва. Далі нас ніхто нікуди не пускає. Дай питання таке. Лучше ці питання потрібно задавати представнику обленерго. Чому вони видали? Ну, у вас же є повноваження здійснювати контроль? Ні, питання в іншому. У нас є контроль правильності наповнення технічних умов. Тобто ж не 10 кабелів вони повинні нарисувати, а один. Тобто ж на 15 кВт. Тоді пропоную такий варіант, щоб ми закривали вже цю тематику. Керуючись цим листом, ми бачимо, що вони заборонили споживання електроенергії, оскільки там є порушення. Тобто ми передбачаємо, що там могла бути крадіжка електроенергії у великих кордонах. А хто має здати заяву про крадіжку? Власне, кого украли? А украли в обленерго. Тобто обленерго. Ми чому можемо також звернутися? Ми та можемо, але питання в тому, що якщо людина приходить і каже, що мене нічого не крали, мене так сказати питання. Ви можете провести питання, хто потерпіли? Я вибачаю. Потерпілим є обленерго. Потерпілим є обленерго, якого тут немає. На сьогоднішній день обленерго повинно вираховувати збитки, надати написати. А хто вираховує збитки? Ви можете вираховувати? Ні, це не наша функція, це їхня. Обленерго вираховує збитки.
них же ж в їхніх мережах же ж була. В їхніх мережах, у них є методика, яка у них є методика, на підставі якої вони розраховують збитки. Обратимся к управлению врагов избытка и полиция одночасно. Да, и тем более, что они и продолжают. Шановні присутні учасники цього процесу. Значить, я з самого початку намагався зрозуміти. Ви зазначаєте, що в цьому листі вам Романчук, еволюційний директор, зазначив, що була крадіжка. Про крадіжку тут, в принципі, нічого. Він нічого не може написати, він ж посадовий, не можна писати крадіжка. Ні-ні, тут вже написано, що невідповідальне збереження приладу обліку та пломбування на ньому. Тобто прилад обліку та комутаційний апарат був чиїсь, тобто якась фізична особа. Но на даний час, коли до нас також надходило звернення від депутатів, і ми коли в процесі розгляду в 11 місяці розглядали це звернення, то з виїзду на місце було встановлено, що там дійсно знаходиться облік, от, і пломбований прилад обліку. І обленерго це підтвердило, бо це була совмісна. А куди вони підключені? До якоїсь особи. До фізичної особи. Ну, ти ж в квартиру не підключишся. Ні, ну, це не квартира. Фізична особа це не квартира. Це може бути юридична особа, фізична особа. Хорошо, а там ліміти, погоджені ліміти, бо будівництво це на мікроволновку включили. Це всі питання до обленерго. Опять же, підключено, по договору підключається, не просто так. У вас в хаті електрики немає, ви сусіду кинули провод, він у вас користується. Якщо у вас вистачить напруги. Я з самого початку намагався зрозуміти. Ми тут шукаємо, хто розумніше, чи скажімо так, чи хто хитріше водить кого замість. Не крайнього, вибачте. Так, можливо, крайнього. Чи тут дійсно вирішується питання, можливо розслідувати цю справу чи неможливо. Як на мене, є всі суб'єкти господарювання відомі. Окрім, правда, того, хто забудовує, я наскільки пам'ятаю з попереднього засідання, за юридичною адресою такої юридичної особи немає. Так? Є ті, хто видавав рішення, є ті, хто правочини здійснював і таке інше. І в мене питання до слідства. Якщо всі суб'єкти відомі, є конкретні особи, які щось робили. Є перспектива у цій справі, що її розслідують? Якщо ви скажете, що немає, я чесно скажу, я скажу, що з влади і закону в Україні немає. А якщо є, то значить воно має бути розслідувано, і я не бачу цьому перепону. Перепону – це, знаєте, законодавець, коли прийняв нову КПК, зробивши слідчого клопотуна. От я ходжу запитом, питаю, де той документ, потім мені кажуть, а воно у нас, або не у нас, а потім іду до іншого питаю. Це місяць, це два, потім йду в суд з клопотанням, беру ухвалу суду, чекаю ще місяць, поки забрати ухвалу, потім заношу ухвалу і віддаю, чекаю ще місяць, щоб забрати документи. От 4 місяці в нікуди. Ну, к сожалению, так. От ми ще ж говорю, ми з шановним головою були на засіданні Верховної Ради під комітетом, там, де сльозно всі казали, як вони будуть допомагати слідству. А оце я маю з відповіді за підписом і за міністра. Так про що мені розказав товариш? Я з вами погоджуюсь. Я з задоволенням, ми цю справу доведемо, не так багато нам залишилось декілька експертиз, буквально декілька справ знайти, які від нас ховають. Ну і я думаю, на цьому ми приймемо остаточну. А що чутно з приводу водоканалу? Хтось може пояснити? Власне, у нас на наше звернення нам прийшло від водоканалу Київ водоканал. Повідомлено про те, що від ТОВ Євро-2000 жодних взагалі запитів, договорів, взагалі жодної інформації щодо підключення ТОВ Євро-2000 і даної ділянки конкретно, і буде «Інвестконтакт» субпідрядника до Київської водопровідної. А може вони Вишневські, Вишневі? Лев Валерійович казав, що ні, що він не давав ніякої згоди, що цього не було зроблено. Лев Валерійович, щось можете прокоментувати? Є у вас якась інформація? Вони отримували десь технічні умови? Звернень безліч, але на сьогоднішній момент знову ж позиція забудовника на той момент, що інформація, яка існувала на тій історії, через те, що там підрядна організація, там, це на межі, знову ж, з рухами кооперативними, ті, які є на той момент там. Тому технічні умови, які в загальному об'ємі були у забудовника, який знаходиться на кордоні, я не знаю, які.
вони там об'єми і все інше. Але на сьогоднішній момент в мене інформація, де вони будуть 100% підключатися і звідки воно все піде, в мене відсутня. Ну, комунальний водоканал, у вас є ж свій водоканал. Тобто він умовно, технічні умови не давав, чи принаймні вам такого не відомо. Правильно? Не відомо. Ну і на сесії міською радою було прийнято рішення не давати підключення до Євро-2000 і буде Вестконтакт до водоканалу. Залються своїми. Ви зрозумієте, зараз на сьогоднішній момент знову ситуація така, як, вибачте мені, як клопа роздавили. Бо як ви правильно почали, вибачаюсь, пане голову, що на сьогоднішній момент ситуація з баченням громади, от знову ж. Які ви ж з самого початку бачили, з ким спілкувалися. Ну, було їх, візьмемо 100%, потім вони розділилися 50 на 50. 50% зараз на сьогоднішній момент клопоче все від початку до кінця, щоб це відбувалося і будувалося парк. А ті інші 50% розбіглися в різні сторони, знову ж поділилися на 4-5 сторін. Тому якимось чином знайти тут крайні, отак як ви починали, і зрозуміти, що робити, чи то бігти вибивати бюджетні гроші. Чи то акцентувати то, чи якимось чином, чи які збитки завдані. Я на сьогоднішній момент, знову ж, не розумію. Тому що ті прийшли сьогодні, показали з меморандумом. Я говорю, хорошо, погоджуємося, бо не зрозуміло, так як ви сказали, чи воно все закінчується. А роботи йдуть, воно все рухається. Прибігли, погодьте позицію з приводу там зливової каналізації, тому що треба формувати цю паркову зону, яку ми тут відбили у забудовника в 5 гектарів, треба формувати якусь зливову каналізацію. Полів треба теж саме якимось чином розуміти, де брати ту воду. З іншої сторони, ну я в принципі не знаю, де ви приймали участь з приводу там, забороняли їм видачу технічних умов, це можливо на. Ну я потім передив, можливо, ми десь. Але в той же самий момент, вони на сьогоднішній момент їх немає, але знову ж акцентують увагу на погодження трас стосовно освітлення, тому що вони є, є якийсь меморандум підписаний. Знову ж там розробляється знову ж активістами. Спільно з забудовником договір про співпрацю, які там з дня на день вони всі намагаються, що вони принесуть і мені нададуть. Ілля Валерійович, а хто всі? Давайте просто по закону. Давайте по я от за що і говорю, що я кроме як по закону більше нічого і не хочу. Ну так зачем тоді? Чисто по закону. Ви ж його підписали. Якщо от просто чисто по закону, то тоді ми определяємося і хорошо, де просто демагогію розводити право-вліво. Все чисто по закону. І для того, щоб ви розуміли мене, от так як. Книжка пише, як закон прийме які рішення, і відповідно цього тут воздух сотрясати і ганяти туди вправо-вліво. От по закону я вам з самого початку сказав, так як книжка пише, все. Інші варіанти можуть. 10 гектар землі украли. Давайте по закону. Все, по закону він должен бути проти цього будинку. А де ви можна у мене є копія меморандуму. А я вам кинула офіційний запит. У мене є, у мене є. У мене є, у мене є. У меня есть. Так я вам делала лично. Я еще раз говорю, на сегодняшний момент у меня есть этот договор. У меня есть. У меня, ой, и договор, извините, меморандум у меня есть. Договора у меня нет. Все. Пане голову, ви рішили питання згідно по закону. Хай воно так і буде. Я прошу засідання комісії не перетворювати в балаган. Знаєте, ситуація така. Я розумію громаду, прекрасно я вас розумію. Я би, ну, можливо, в якийсь момент теж проявив емоцію і почав би когось душити. Але ну, ми всі маємо бути цивілізованими, маємо дотримуватися, як кажуть, чинного законодавства і так рухатися. Що стосується того питання, яке ви підняли, ви дійсно праві. Питання в тому, що ми, як всі представники тут знаходимося обрані, тобто є дві категорії. Є державні службовці, які діють в рамках і межах чинного законодавства і по-іншому не можуть. В спосіб і в порядок. А є представники громади, тобто ті, кому дав мандат люди, коли обрали їх на відповідних виборах. І вони, відповідно, ну як на моє переконання, мають докласти максимум зусиль для захисту інтересів громади. І кожен робить це в міру своїх можливостей, талантів і, відповідно, бачення вирішення цієї ситуації. Тому ну, маємо те, що маємо, і кожному з нас, відповідно, оцінку з точки зору, чи ефективно ми діяли, так сказати, відповідно, захищаючи інтереси громади, як вам, міському голові, так і нам, якби обласним депутатам, надає виборець, коли дає відповідний мандат на наступні вибори. Тому нам неможливо видати догану за те, що ми відповідно там неякісно виконували якісь роботи. Можна відкликати, є окрема процедура. Але так сказати, питання, що стосується якісно чи неякісно, чи в рамках інтересів громади, це якби ціла окрема історія. Але я хотів би ну, якби акцентувати увагу. Давайте будемо завершувати це питання. Я щиро дякую, що відповідно ми
зібралися і обговорювали це питання. Я хотів тільки що розібратися в поліції, щоб записати протокол, хто у нас був відповідник в поліції, щоб ми потім контактували. Тільки що пішов начальник слідства в області Сергій Сергійович, правильно? Да, а ви начальник відділу. Відділу. Тобто у вас декілька відділів в слідстві, так. Правильно? А ви як відділ ваш називається? По службовому та господарських злочинах. По розслідуванню службового та господарських злочинах. Представте, будь ласка, ще раз для протоколу, що записали. І ще хтось з поліції є, так? Начальник, так, да, був начальник управління ДЗЄ. Управління захисту економіки в Київській області. Нідзельський Володимир Олександрович. А, Нідзельський. Ви... Це Б? Так. Да. Ну, поставлю. Нідзельський, єсть. Чудово. Дякую за увагу. Я пропоную, знаєте, рухатися наступним чином. Ну, знову ж, якби ми, я акцентував увагу і згоден з присутніми, що є, відповідно, скільки є юристів, стільки є думок. Відповідно, ну, на моє переконання, те, що відбувалося, я цю думку, якби, її, ну, залишаю при собі, і моє переконання, як юриста, відповідно, що, так сказати, те, що ці, багато цих рішень судів, причому стало відомо, що були рішення прийняті Києво-Святошинськими судами, причому за позовами фізичних якихось осіб, які, ну, якби не проявляли себе проактивно з точки зору там громадського якогось спротиву, але вже судилися в Києво-Святошинському суді з по цій справі скасовувалося відповідне спірне рішення. Ну, я давно з громадою працюю, розумію, як хтось виходить на спір з міською радою. Тобто, якщо хтось починає спорити, то збирає відповідну кількість людей і починає судитися. Якщо він втіхаря, втихо подав позов і мовчить, як кажуть, ніхто про це не знає, він один судиться з міською радою, ну, знаєте, є в юриспруденції такі, якби, фраза «просудіть договор, просудіть рішення». Тобто це, звісно, жаргонне таке висловлювання, але воно юридично значить наступне. Тобто дати юридичного підтвердження змісту певним юридичним фактом, тобто підтвердити їхню легітимність шляхом прийняття рішення про відмову в позові, про визнання їх недійсним чи ще чимось. Тому оцінюючи там ряд якихось позовів, які вилізли в Києво-Святошинському суді, там, що стосується визнання недійсним міської рішень міської ради, я, ну, принаймні, суб'єктивно, знову ж, оцінка, що вони були направлені виключно на намагання легалізувати вказані рішення міської ради. Тому, але маємо те, що маємо. Тому, відповідно, пропозиція комісії наступна. Звернутися до головного управління слідства і прокуратури області, зазначивши, що ми, нам відомо, що слідство триває і дії вчиняються, з проханням, так сказати, приділити цьому увагу і дійти до логічного завершення розслідування кримінальної справи в рамках чинного законодавства. Раз. Звернутися до Київобленерго з проханням в разі відсутності законного підключення цього будівництва до відповідних інженерних електричних мереж відключити від електропостачання в разі нелегітимного підключення. Два. Звернутися до Міністерства юстиції. Зараз збитки. Звернутися до Міністерства юстиції з управління юстиції в Київській області з проханням надати інформацію, хто від міської ради здійснив, подав заявку на реєстрацію відповідного права, оскільки коли ми сиділи з вами на комітеті Верховної Ради, тоді, так сказати, хтось доставав, показував, тут як хтось звернувся, а потім пишуть листи, що вони якби, ну, не знають і не бачили. Спробуємо звернутися і все, що отримаємо, передамо в слідство. Звернутися до управління юстиції в Київській області і Міністерства юстиції з проханням надати копії документів, які були використовувалися під час реєстрації раз, і з приводу надання інформації, хто від міської ради подавав заявку на реєстрацію права власності територіальної громади на вказану земельну ділянку, на якій праві підставі. Також звернутися до Вишневської міської ради з двома проханнями. Розрахувати потенційні чи можливі збитки, завдані від такої передачі земельної ділянки відповідному забудовнику, в тому числі
в разі, так сказати, там, щодо нормативно-грошової оцінки, ще щось. Я розумію, що принаймні подумати про це, для того, щоб, можливо, допомогти слідству для вирішення цієї ситуації. Це наше... Ми вже думали над цим, вже давно є позиція, що там звертатися. Є нормативно-грошова оцінка порядка 45 мільйонів. Ну, ми з цього виходимо з приводу цього, що ж там, що його розраховувати, як ми згідно до цього цільового призначення. Ми до вас звертаємося, ви нормативно-грошову оцінку. Мені то, що я на сьогоднішній момент дізнався, її останній раз замовляла, то ж саме Євро-2000. Окей, вона у вас є, ми її офіційно отримаємо, передамо в слідство. Що там розраховувати? Ну, не питання. Ну, ти бачиш, що у нас, воно у вас є. Потім звернутися до міської ради, з, ну, комісія приймає висновки і рекомендації відповідно до закону України про місцеве самоврядування, постійна комісія Київської обласної ради. Відповідно до цього звернутися до міської ради, Вишневської міської ради з рекомендацією розглянути можливість ініціювати позов про усунення користування земельною ділянкою у зв'язку з пославшись на факт відсутності договору оренди і рішення міської ради. Тобто віндикаційний позов про усунення перешкод в користуванні земельною ділянкою, пославшись на те, що і скасування відповідно в цьому позові, скасування державної реєстрації права, яке незаконно зареєстрував державний реєстратор. Тобто звернутися з не в адміністративному порядку, а в господарському порядку до господарського суду, пославшись на те, що незаконно був зареєстрований договір оренди без належної на те правової підстави, рішення не приймалося, договір не укладався. Як я таке можу написати? Я вам можу дати... Хорошо, добре, давай. Ви можете написати? Хорошо, добре, я вже хай прийдуть, дай мені це. Ну, то я прийшов в міській раді. Ну, розглянути можливість, я нам присилаю правову позицію, відповідно, розглянути і визначимося. У вас щось там є мій телефон, ваш, ви все одно там десь близенько, там поряд все время. Добре. Десь я готовий з вами зустрітися з приводу цього, добре? Дякую. Дякую вам. А чи є інша пропозиція до позбитки? По збитки ми тільки що прийняли рішення. Міський голова пообіцяв дати розрахунки. Не розрахунок, нормативно. Доповнити звернення до Київенерго з проханням раз відключити, два розрахувати збитки і надати інформацію про збитки, як і нам, так і поліції, з метою порушення кримінального провадження по крадіжці електроенергії. Розуточнено, що визначити надавача. Вона чи є крадіжка там, чи не вона? Так, визначити і розрахувати. Да, да. Ну, але я розумію, що якщо там споживач, у нього один тариф, а при будівництві інший тариф, тобто там можуть бути різниці ще в тарифах по підключенням до... Якщо фізична особа, побутовий споживач, то один тариф, якщо юридична особа, то інший. Да. Закон, і закон, і закон фізична особа підприємець, і він такий самий у нього буде. А чи можна ініціювати якесь дослідження, до якого ми доконали, чому вони підключаються, що вони беруть воду, звідки і хто дав їм це право? Це тільки до водоканалу. Звернутися до комунального підприємства Вишневий водоканал, як правило? КП, так. З проханням надати інформацію, чи не надавали технічні умови, та перевірити, чи не користуються вони точками підключення від інженерних мереж територіальної громади міста Вишнево, які знаходяться на балансі відповідно комунального підприємства. Чи є ще пропозиції? Прошу голосувати, хто за такі висновки і рекомендації комісії. Рішення прийнято одноголосно членами комісії, воно є прийняте, тому рухаємось далі. Це питання вичерпано. Хотів подякувати присутнім, хто приїхав, за те, що знайшли час і подібнути світі. Так. Ви там пропускати будете? Так, ми зараз будемо робити. Немає.